Мешканці вулиці Берегівська об'їзна не один рік звертаються до депутатів краю та міської влади з проханням звернути увагу на критичний стан їхньої дороги. Немає ні одного облаштованого тротуара, ні справа, ні зліва. Навіть немає покриття асфальтного. Якщо говорити про пішоходів, то для них болюча тема – відсутність тротуарів. Люди мусять ходити просто по дорозі або ж по калюжам, які постійно утворюються на узбіччях. Тротуар треба робити, тут нема де, як прийде зима, взагалі нема де відступитися. Чи на проїжджу частину виходи, чи що, тут купа снігу. Також неодноразово зверталися щодо нових автобусних зупинок, адже старим вже більше 50 років і вони потребують заміни. За автобусом ходила, казали, покладуть автобусну, а в мене не тут була автобусна, коло нас вдома. Стоп не кладуть, лише кладуть остановку. Коло Петра поставили? Не поставили. Ходила сама в респорт. Згорем навпіл громада домоглася встановлення пішохідних знаків. Проте водії на них не завжди звертають увагу. Тому мешканці вулиці хочуть, щоб тут встановили світлофор та знаки з обмежуванням швидкості для водіїв. Окрім цього, люди обурені, що живуть у місті, але цивілізація тут в деякій мірі відсутня. Питання каналізації тут постає гостро. Питання каналізації тут треба. Дивіться, тут всі води з умивальників, з ванни втече, все в город. То нас заражає. Помалу виздихаємо всі в повшеніку, розумієте. Де не підете, кругом все тече вода в город. Постійний шум та велика кількість машин – ще одна проблема. Вдень тут проїжджає велика кількість фур, і це впливає на здоров'я людей. Ні дня, ні ночі машини постійно їздять. Ями виділи стоять. Там десь у грязі ворону. Ну так може жити, кажіть. Ото спокою немає, віддихати ніяк невозможно. Все, тріскають стіни, все. І нікому не треба таможню. Просьба убрати звідси, винести за межі города, тому що в день проходить 100-120 фур, я вважаю, лічно. Люди не мають можливості дихати, діти боліють бронхітом. Всі гази вихлопні, цинк впливає на здоров'я нашої громади. Я прошу, хоча б, ще раз повторяю, з району або з города прийшов главврач, постояв хоча б тут з нами, з громадою, півчаса. Поворот. Тут, там, де що ті фури ходять, і все. То розумієте, то відти треба перенести. Там, як стане фура одна, затормозить у швидко, бо вона не може повороти зробити, бо багато машин є. Но, та стане, та цілий аж туди до переїзду може машини стоять. Ями, що утворилися на цій дорозі, сягають аж 3 метри в ширину та до 1,5 метра глибини. І це неабияка проблема для водіїв. Мешканці вулиці вже створюють домашні колекції із запчастин, які постійно залишають водії через вибоїни. Водії дозволяють собі їздити не за правилами, оскільки на дорозі навіть немає правильної розмітки. Люди вже на межі до того, щоб перекрити дорогу. У мене прохання до мера міста. Він газда, він керує містом. Хай хоч раз у місяць сяде і проїдеться по таким болючим вулицям, щоб люди не доводити людей до того, щоб перекрили дорогу. Тому що ті люди вже до того йдуть, чим треба бути газу міста, а не тільки чиснитися мером.